Під час бойових дій в Ірпені Державний податковий університет зазнав втрат і руйнувань загалом та бібліотека зокрема. Корпус, де знаходиться бібліотека, залишився без даху. З перших днів визволення міста від російських окупантів співробітники бібліотеки починають свою діяльність з прибирання своїх приміщень від бруду, рятуванням книжкового фонду, що опинився у колоні дощової води, у безпечне місце. Бібліотека не припиняла своєї діяльності ані в період окупації, коли робота була переведена у віртуальний простір, ані після неї, розпочавши відновлювати втрачений сайт бібліотеки. З початку повномасштабної війни бібліотека, використовуючи сучасні форми подання бібліотечних матеріалів, продовжувала відзначати календарні пам'ятні дати, наповнюючи свою сторінку Фейсбука тематичними книжковими виставками, анонсами про нові надходження книгозбірні, веб-бібліографією воєнної хроніки за матеріалами публікацій засобів масової інформації. Науково-педагогічним працівникам надається інформація про проведення корисних вебінарів онлайн з оволодіння інструментами пошуку потрібної інформації в таких наукометричних базах, як Scopus та Web of Science. На каналі бібліотеки Ютуба з'являються відеоролики, де перед очима постають жахливі картини війни, портрети загиблих воїнів, випускників нашого університету. На початок нового навчального року бібліотека була готова до комплексного обслуговування користувачів. Нові читачі пройшли реєстрацію, мали змогу ознайомитися з ресурсами бібліотеки та правилами користування бібліотекою, отримати літературу. Підтримуючи професійні зв'язки, наша співпраця з бібліотечною спільнотою продовжилася. Участь у семінарах, конференціях дає можливість обмінюватися ідеями, думками та досвідом. В непростих умовах воєнного стану бібліотека бере участь у загальноуніверситетських заходах, забезпечує інформаційну підтримку наукових конференцій, літературних зустрічей. На підтримку волонтерського руху співробітники бібліотеки долучаються до плетіння маскувальних сіток та в'язання шкарпеток для наших захисників. Для розвитку закладу керівництво бібліотеки разом із своєю командою досвідчених та молодих спеціалістів продовжує свій шлях, впроваджуючи нові ідеї і проєкти.